продовження цієї теми доречно сказати, що чимало уродженців України серед керівництва Росії. Зокрема, 8 сенаторів, яких народила наша земля, давали згоду на введення військ на територію нашої держави. Ми підготували сюжет, аби розповісти, хто є хто у владі північного сусіда. Верхня палата російського парламенту, Рада Федерації, 1 березня схвалила пропозицію президента Володимира Путіна використати війська на території України. Сенатори проголосували одноголосно, жодного проти. В демократичному світі це річ немислима. Втім, на засіданні, яке фактично дозволило воєнну агресію проти України, насправді було 87 парламентарів, тоді як у палаті загалом 166. Тобто половина кворуму плюс 4 депутати. Цікаво, що в Раді Федерації Росії 8 вихідців з України, однак жоден з них не протестував проти введення військ на їхню історичну батьківщину. А спікер палати Валентина Матвієнко, яка народилася у Шепетівці на Хмельниччині, взагалі агітувала за таке рішення. Можливо, в цій ситуації йдя на просьбу правительства Криму, даже вести наш ограниченный контингент для того, чтобы обеспечить безопасность и Черноморского флота, и, главное, граждан России, проживающих на территории Крыма. Восьмеро сенаторів мають загалом схожу біографію. Вони народжені в СРСР. Ще молодими поїхали з України робити кар'єру. Валентина Матвієнко в дівоцтві Тютіна на Хмельниччині закінчила школу зі срібною медаллю, а потім і Черкаське медичне училище. А от університет обрала у тодішньому Ленінграді, де одружилася і почала приголомшливу політичну кар'єру в комсомолі, потім була послом і губернатором Петербурга. Микола Ришков – одна з ключових фігур перебудови. Він народився у селі Деліївка на Донеччині, закінчив Краматорський машинобудівний технікум, потім через 3 роки вступив в Уральський політехнічний інститут. Працював на Уралмаші, звідти пішов на керівні посади – в Генплан, а потім і в ЦК КПРС, де займався економікою. З 85-го член Політбюро, був прем'єром СРСР, підтримував реформи Горбачова і агітував за ринковий соціалізм. Те, що відбувається останнім часом в Україні, не піддається ніякому опису. Це справжній бунт. Це, по суті, коричнева чума, яка захопила Київ. Микола Масюта народився у селі Захарівка на Миколаївщині, вчився у Миколаївському кораблебудівному інституті. За розподілом поїхав працювати у Волгоград. Став там директором. Двічі був губернатором Волгоградської області. Юрій Бірюков народився у Львові, вчився у Донецькому політехнічному технікумі, а після служби в армії вступив у Свердловський юридичний інститут і почав роботу прокурором у Казахстані та Росії, де став першим заступником генпрокурора. Нині представляє Ненецький автономний округ. Троє сенаторів з українським корінням – Анатолій Бондарук, Дмитро Саблін та Володимир Кулаков – зробили кар'єру в армії. Зокрема, останній став генералом і пишається російською армією. Якщо говорити про моїй рідній структурі, о вооруженных силах Российской Федерации. Вы сами видели, сами чувствуете, как меняется дух, как меняется боевая готовность. А от Олег Ткач, уродженець Козятина Вінницької області і випускник філософського факультету Московського університету, заснував одне з найбільших видавництв Росії – «Олма Прес». Українці завжди входили в еліту Російської імперії, а потім і Радянського Союзу. 11 маршалів СРСР, які кували перемогу у Великій Вітчизняній війни, були українцями. Зокрема, Рокоссовський, Малиновський, Тимошенко. Троє генсеків ЦК КПРС – Микита Хрущов, Леонід Брежнєв та Костянтин Черненко – вихідці з України. Але навіть вони, на відміну від сучасних російських сенаторів, свого коріння не цуралися. Андрій Гетьман, «Факти», АСТВ.